Кремль відмовився звільнити 24 українських військовополонених моряків, попри рішення Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пісков. Він повідомив, що бранці залишатимуться під вартою до завершення слідства та суду. Між тим, головний військовий прокурор України Анатолій Матіос опублікував поіменний список з 15 російських військових, яких українська сторона вважає причетними до захоплення кораблів і моряків. А збитки через російську агресію Керченській протоці, за підрахунками відомства, становлять 260 мільйонів гривень. Нагадаю, цієї суботи Міжнародний трибунал ООН зобов'язав РФ повернути судна і негайно відпустити військовополонених.